них завдання стоїть знищити нас, українців, знищити нашу культуру, наші традиції, наших людей знищити, вивести дітей в Росію, знищити їхню пам'ять про Україну. Кожного дня цієї війни російська армія робить таке, що слів немає. Але кожного наступного дня вона робить щось таке, що відчуваєш це по-новому. Прицільні ракетні удари по музеях – це навіть не кожен терорист додумається. Але ось така армія воює проти нас. Ось це вони хочуть принести і в інші європейські країни. Станом на 7 травня російська армія зруйнувала або пошкодила вже майже 200 об'єктів культурної спадщини. 这里帮你大家科普一下，有些人可能还不知道，旺旺水神维酸性电解次氯酸水与病毒细菌作用打架完之后呢，就变成了水，温和不刺激，它比酒精跟漂白水呢更环保，适合长时间多次频繁的使用。请赶快上快点购，买的时候记得输入我的推荐代码就有折扣哦。